пожалуйста, нам по номеру телефона 536-96-07. Програма в фонді Михайло Семен спочатку. Що вдався довести процес проти Юрія Луценка вийшов на фінішну пряму. В Україні складуть чорний список недобросовісних забудовників і води покрує міжнародне. Луценка вийшов на фінішну пряму. Цього разу його звинувачують у перевищенні службових повноважень. Незаконного стеження за водієм екстреної служби безпеки під час розслідування справи про отруєння.